Перед входом в адмінбудівлю зібралося близько 30 людей. Це колишні робітники заводу, звільнені у різні періоди часу. Була перерахована сума 85 мільйонів. 54,3 мільйони були перераховані на заробітну плату. 31 мільйон перерахований на компенсацію. Це з розрахунком на те, що буде перераховано до пенсійного фонду. Цього не було зроблено. До учасників акції вийшов директор заводу Валерій Калашніков. Чоловік пояснив ситуацію, яка склалась з виплатою компенсації. Сума компенсації за затримку по заробітній платні звільненим, безумовно, вона існує. І це ваше законне право. Ніхто його нікуди не відкидав. Зараз такої можливості у мене, як у директора, немає. Ми розуміємо цю суму фактично до кінця. Тому що треба було її вивести. Не можна було просто взяти її ні звідки. Вона буде виплачувати з тих контрактів, які нам обіцяли тут же. Компенсація за затримку по виплаті зарплати складає приблизно 25% від суми заборгованості. Ось бачите, скільки людей. Ось 20-30 людей прийшло. А звільнених, директор каже, близько 500 людей. Вони вже навіть не цікавляться. Одна справа, якщо там 30 тисяч заборгованість була, ну, мала сума компенсації. А ось у мене 200 тисяч. То це ж пристойна сума компенсації, розумієте? Люди написали колективну заяву, у якій вимагають надати їм офіційну відповідь, коли та як буде виплачуватись компенсація. Нагадаємо, 17 липня відбулась зустріч керівництва підприємства з президентом України Володимиром Зеленським. Наступного дня було підписано доручення в триденний строк виплатити всі заборгованості по зарплаті 800 колишнім та діючим працівникам заводу. Загальна заборгованість склала 86,5 мільйонів гривень. «Укроборонпром» гроші перерахував. До 23 липня всі борги по зарплаті погасили, але без компенсації. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова. Новини ЮА «Миколаїв».